І от тому, шановні колеги, у нас є клінічні маркери певні. Коли ми говоримо про захищені амінопеніциліни, це препарати вибору для стартової терапії бактеріального риносинуситу у стандартній ситуації. Типовий пацієнт. Типовий пацієнт, який вимагає такого лікування. Коли ми говоримо про незахищені амінопеніциліни, це гострий бактеріальний тонзеліт, стандартна клінічна ситуація. Це фолоспорини третього покоління, обґрунтовані підозри на грам-негативний характер мікрофлори. Це ускладнення, менінгіт або ендокардит. Коли ви маєте пацієнта з такими діагнозами, ви можете бути впевнено на 100%, що там пневмокок є, але є і гемофільна паличка. Коли ми маємо пацієнта із комбінацією отит і кон'юнктивіт, і таких пацієнтів у вас доволі багато. Але тут, шановні колеги, ключовим є слово бактеріальний. І вам треба бути твердо впевнені, що тонзеліт, отит або риносинусит – бактеріальні, тому що може бути конюнктивіт, як про ефірусну інфекцію, правда? Тому слово бактеріальний ключове. І амінопенцеліни менше як останніх три місяці. Ми не маємо права повторяти одну і ту же молекулу раніше як три місяці, оскільки ми з вами прийдемо до того, з чим ми боремося до резистентності. Рецидивуючий перебіг ось у цих захворювань не є ознакою бактеріальної природи. Не є ознакою бактеріальною, є окремо рецидивуючий і окремо рецидивуючий бактеріальний. Ми з вами проводимо попередню оцінку ефективності і переносимості. І ось тут, шановні колеги, коли ми з вами не побачимо бажаної ефективності від призначеного антибіотика, скоріш за все ми маємо справу із завищеними показами до нього. Це чудові препарати, але вони діють тільки на мікроб. Якщо ми не бачимо сподів... наші сподівання не виправдані, то треба подумати, чи вартує вибирати альтернативні антибіотики і так далі. Можливо, це із-за того, що ми неправильно їх призначили. Що важливо, антибіотики не впливають на біль. Тому, коли ми говоримо про отит тонзеліт. Протибольова терапія не має ніякого відношення до антибактеріального препарата. Місцеве призначення антибіотиків є сумнівне як при тонзеліті, так і при отиті, оскільки вони не проникають в паренхіму мигдалика або через непошкоджену барабанну перетинку. І от коли ми з вами оцінили ефективність, маємо позитивну динаміку, ми продовжуємо лікування згідно правил. А у тому випадку, коли динаміка відсутня або погіршення, і ми з вами впевнені, що у пацієнта такий бактеріальний процес, от тільки в такому випадку ми переходимо на цефалоспорини третього покоління. І остаточна оцінка ефективності сьомий або десятий день лікування, але не на п'ятий. Якщо процес бактеріальний, ми повинні лікувати його відповідно до визначеної тривалості.